мене нема студії, фактично в мене є ряд проєктів, випускання відкрила. До того я йшов дуже просто, почав працювати в студії, працювали з інтернет-рекламою, інтернет-рекламу побачив, поки це будуть гроші, я там лишився. Тепер безпосередньо по темі доповіді, взагалі, що би я хотів вам пояснити і розказати. Я дуже не люблю дуже розумних слів, таких пафосних речей, комусь його тут пробудиха розписано, але я так приземно не люблю говорити. Давай попробую пояснити те, як я розумію роботу в соціальних мережах, та й те, як я з нею працюю, так максимально в політичку аналізу. Ця штука як піраміда потреб. Площити масу. Я її не просто так зачитую. Це вона, якби спробували пояснити, як досягнути людині максимального комфорту в її житті. Тобто від найменших потреб до її найвищих потреб. Грубо скажемо, якщо... в людини немає криші над головою, то вона буде думати про те, в який ресторан сьогодні піти. Якщо людині буде проблемно отримати харчі, отримати десь гроші на них заробити, відповідно вона не буде думати про те, як купити якусь річ для дозвілля, якийсь телевізор чи планшет і так далі. Це такі як основи речі. По-другому, якщо говорити про соціальні мережі, як я їх собі уявляю, як я з ними працюю знову ж таки, це є ряд дій, які нам потрібно отримати від клієнта, які ми, власне, переслідуємо, в тому числі в соціальних мережах. Соціальні мережі — це специфічний такий напрям, в якому ми маємо можливість спілкуватися з клієнтом напряму. Тобто ми можемо дізнатися багато тих речей, яких ми не можемо дізнатися в інших сферах діяльності, в іншій роботі. В тому числі там, телевізор, оцей просторок, оцей односторонній зв'язок, газети і так далі. Виключені є якісь там соціальні дослідження, коли конкретно люди приходять там, що вони потрібно. От конкретно в соціальних мережах ми можемо віддати свою приставку і одразу отримати якийсь фідбек. Як природно, як так це діє. Тепер безпосередньо до того, як воно йде, задали я. Тобто від первинних речей, що нам в першу чергу потрібно зробити, і до останнього, як до кінцевого результату. Речі, для початку треба почати щось робити. Це дуже банально. Тобто є таке поняття, як присутність. Присутність вас на ринку. Якщо клієнт про вас не знає, він не може нічого про вас сказати, і більше нічого не може розступити. Найбільше вас порадити. Так що, по-грубому, просто треба взяти і стартувати. Впевнено, що люди, які там довгий час думають, як краще зробити, які мережі запустити, які логотипи працювати. Грають там великі конференції, роздумують, розмусолюють. І насправді до кінця результату може не бути. Статистика взагалі показує, що на які стартували, вони дуже швидко пускають. І там ті, якщо говорити про соціальні мережі, їхні сторінки публічні бізнесові, вони там не досягають 100 чи там 1000 лайків. Все, що потрібно, це як мінімум для початку стартувати. Стартувати, заявити голосно, не голосно, з яким бюджетом, це вже зовсім інші речі. Для початку треба хоча б купити і робити. Є взагалі тут люди, які роздумують над тим, як краще створити. Тобто вони продумують стратегію, з якими назвами, з якими ключами. О, третина. Дуже просто. Чого ви то ще не почали робити? Ну от, по-грубому, виходите от сюди, от конкретно прийшли, тому що слід мене послухати. Чого ви ще не починаєте? Ну от, можна? Ну, є якісь стрілки, я почала, та, і є якісь варіанти, що я, ну, почала, зглохла, і далі мала пошту, бо не бачу, що хочу, чи клієнти, що хочу, там аудиторія якоїсь. Ну, але ви почали, ви бачили якийсь результат, позитивний, негативний, я тут повинен більше негативний, але це є результат, це є шишки, це є досвід. Без негативного досвіду нема позитивного. Багато покаже, я не винен. Ви, здається, також, так? Сказали, що ви не стартувалися. Я? Ні, сусідка ваша. Ми ще так само. Можна? Давайте ви теж. Нема неправильної відповіді, ви кажіть? Немає усвідомлення, скажімо так, що краще от, почати, тому що, от, як Дівченко казала,
починаєш глохнеш, то здається, що якийсь початок трошки неправильний. Щось в тому не вистачає, можливо, треба піти якоюсь іншу дорогу. А в якій сфері працюєте? Може, в якій сфері? Нерухомість. Нерухомість. Широкий бюджетний напрям є можливість якось пробувати. Пробуйте. Дякую. І вас, якщо можна. Ну, мене. Почав, потім вночі. На ранок зі мною зв'язався клієнт, почалася робота з клієнтом, почався пошук кадрів. Ну і другий клієнт з'явився, на то нема часу. Потім, на то щось з'явився, дивлюся, лайки мало є. А потім я зрозумів, що треба розібратися з тим, яким контентом сторінку наповнювати. Бо просто себе піарити, розказувати, які ти крути, які твої роботи, і зовсім інформацію про ту сферу, в якій працюєш, не закидати. Це не вихід. Дякую, я зрозумів. Суть в чому, я трохи відійду тематики, те, як готувати контент, як підбирати, як формувати графіки, обов'язково робити календарі тих постів і так далі, щоб зрозуміти, мати можливість збирати аналіз якось їх подальшому тілю, то насправді можна дуже довго розказувати, але коротко кажу, зробіть, заплануйте на перший місяць, щоб у вас перший місяць могли працювати собі в тому графіку, який собі забили, з мінімум часових витрат, але з максимальною ефективністю. А потім через місяць можете собі призупинитись, обдумати, осмислити. Не треба все робити на хабі. Але треба робити. Ну, якщо що випідіть, то я задумав наголосити. Все, що я розказую, то є сугубо моя думка. Особиста, і кожного з вас 100% якась своя особиста думка. Але я її розпробую, я вважаю, що було б добре її розказати вам. Може, вона вам здасться корисною. Можливо, ви будете мати якісь результати. Критикуйте або кажіть, що добре, що питання є тільки рано. Так от. На ту сторону. Вправо-вліво. Ага. Так от. Добре. Зайшли ми в соцмережі, зробили там одну сторінку, не 15, бо зразу все повинно зробити. Точніше, щось робити одне. Можна ще робити друге для підстраховки. Так от. Коли ви зайшли, не залишайте ту сторінку просторі. Навіть тих 10, 20 чи 100 людей, які на вас підписались, якщо там не будуть бачити чогось корисного, вони відпишуться. Небагато є таких людей, які слідкують за тим, на що вони підписані. Дійсно, особливо в ВКонтакті. 300-500 сторінок, спільнот, це як правило. В Фейсбуці є такі люди, які дивляться. Ну, наприклад, я. Може, я просто такий специфічний. Якщо ви зайшли, спілкуйтеся. Давайте активність, давайте корисний контент, давайте цікавий контент. Спілкуйтесь з людьми, які вам пишуть. Добре, погано, неважливо. Навіть показують дослідження, що якщо пишуть тільки добре, то погано. Люди просто не вірять. Як приклад є сервіс відгуків Foursquare. На ньому лишити відгук просто того, і воно не сильно довіряє. Але якщо є негативні, то прислухайтеся більше. Ну то опять же окрема тема. Так от, я дуже люблю просто ту картинку. Це є офіційний дилер Нісана в Японії, в Кореї, точно не пам'ятаю. Ця дівчинка в себе на сторінці замотила малюночок, написала «Нісан, я тебе люблю». І офіційний дилер Нісан в своїй тої країні, припустимо, тяжі з Японії, тут просто відписав «Батьків, ми тебе теж любимо», зібрав там поза 1000 лайків ВКонтакті. Я вже мовчу, щоб було в Фейсбуці. Ви собі уявіть, наскільки ота людина, ті люди, які по мерсі побачили, ти просто стали лояльніші. Вони побачили, що це не тільки той же шубичний рух, про це ж там газета чи телебачення. Це є живе спілкування, люди готові до діалогу. Плюси, мінуси, зауваження, даді Бога. Ви нам дякуєте, вам дякую. Ми вас цінуємо. Тобто скажемо, треба бути в контакті. В любому, але можемо бути. Пару на рахунок того, позитивні, а негативні. Опять ж на цьому зупинимось. У мене є чимало там соціальних сторінок, там сумарно поза десь 1700 підписників. Ви собі можете тільки уявити, скільки негативних коментарів різних часів до мене сипали. Одна з недавніх, дуже простий приклад. Виклали фотографію, взяли її з теж ж джерела, де не було підпису, але людина якась побачила, схарилася. От ви такі погані, ви вбрали нашу фото. Брешу не нашу, просто чиюсь. Типу, ви все випершили. Я кажу, окей, ви напишіть, чи є то фотка, ми поставимо, мені не важко, я не знаю. Ні, ви все одно ви нам брешете, все ви такі погані і так далі, тому подібне, ніхто сюди не підписуєтесь, не брешете.
Типа це таке життя. Я по-любому мінімум половина неадекватна. Мінімум. Те, що пишуть негативні, маю на увазі, розумієте, погано. Є конструктивна критика і не конструктивна. Але відповідати треба на любу критику. Як приклад теж, я працюю з кормами для домашніх тварин. І як якось показала так статистика, що люди, у яких є домашні тварини, котики, пасіки, вони дуже емоційні, вони дуже приємні. Це як задля, якби дитині щось не сподобалось, то люба би мама провали, не сумніваюся. Так само і з тваринами. Люди дуже, дуже люблять критикувати. Неважливо все, там собака погано поїла, чи собаці стало чогось там погано, то нічого, що вона там і гуляла по парку, і їла десь з мусорника, але винен хтось має бути крайній. Як завжди, то той напевне простіше зі. Так, для прикладу. Так що спілкуйтесь, можна завжди якось дісягнути просто. Йдемо далі. Після того, як ви заявили про себе, люди вас побачили, подивилися, що ви там є, ви з людиною поспілкувалися. Далі людині, ну, потенційний клієнт. Ставлення питання, щоб скористатись там вашою грошою послугою чи купити ваш товар. Неважливо, який. Вона вже знає, що ви є. Вона вже бачила, що ви десь спілкуєтесь. Далі. Звичайне питання йде продажу. Людина починає порівнювати вас і аналогічно вже сфера. І зараз питання в тому, як реалізувати цей продаж. Вона вже готова, вона вже, допустимо, навіть до вас звернулася. Тут стає питання, як не запороти, скажімо так, цей процес. Є дуже популярна зараз тема, крутиться там в соцмережах, вже не знаю скільки років, про те, як в курсі, так, хто тут такий? Річард Бренсон. Власник Virgin Airlines. Як він реалізував питання сервісу на своїй стороні? Коли до нього телефонує людина на його гарячі, замість звуків на автовідповідачі, що зачекайте вас, хто зараз обслужить, там йде навпаки. Звучить його голос, каже: «Добрий день, я власник Virgin Airlines Бренсон, і зараз у нас всі зайняті, і це дуже погано. Так що давайте робимо так, якщо через 15 секунд ти не підніме трубку, у вас буде знижка щось $700 на квитку. І людина не то, що хариться, вона хоче, щоб не підняли. Думаю, що дуже логічно. Далі випадок другий, вже більш приземлений, як працюють деякі магазини. Дуже проста форма і дуже ефективна. Є безліч сервісів, ну мінімум 3, я знаю, таких магазин, які реалізовують систему ефективної здійснення конверсії. Наприклад, людина точно знає, коли її перетелефонують. Вона не переживає, що перезвонять за тиждень, за місяць, в неї є час зараз. Якщо вона зараз здійснює покупку, то по-любому ж пару хвилин у неї є. Але не півгодини, не години і не півдня, як періодично працюють магазини. Я теж тут добре знаю, бо в мене теж говорять в магазині, там сварили, що в нас нема продажів, ви погана студія, ще й був на студії, потім в плані маркетолога, а потім дізналися звичайну річ, що логістична частина організації погано налаштована. Нема менеджера, який там може трубки не підняти людину, яка сидить в офісі і має продавати. Може не передзвонити. Тут дуже важливі речі. Якщо ви працюєте в комерції особливо, то тут дуже доцільно. Бо якщо людина не очікує, через 15 хвилин, якщо не помиляюся, і не перезвонять, вона вже кількатно все, що не купить. І перезвонять через півгодини, справи нам там лишили зайовище. Нема такого. Так що це обов'язково налаштувати. І як дуже звичайний приклад, як працює частина наших мобільних операторів, як мінімум, тому світ не старий, як і в інтернети, мобільні провайдери, ви дзвоните, перенаправляють, другий, третій, п'ятнадцятий. В результаті, звичайно, що ви, якщо хотіли щось купити, то не. Якщо хотіли поскаржитись, то, я не знаю, то ви тут виплесните десь у соціалки, чи ще десь. Як я був недавно в податковій, просто тьма. Я там розписав в серцях все, що я про них думаю, і там хто де погано. Так що, якщо захочете, потім почитайте. Йдемо далі. Після того, як людина вже здійснила покупку, вона купила вас, здавали б до всього, по тому можна попрощатись частиною. Але є дуже важлива річ, це, от ми вже прийшли в основні етапи, людина дізналася, там досягнули там 3 з 5. Це вже плюс, але не забуваємо, що далі йде дуже важливий момент.
Ви продали, де не має бути, що задоволено вашим товаром. Коли вас обслужили, вам вчасно приїхала посилочка. В посилочці була там відкриточка, наприклад. От я з Аліекспресу купив, я не пам'ятаю, що там, мені приїхала відкриточка і щось там магнітик на холодильник. Копійку. Але наскільки воно позитивно, наскільки приємно. Тим більше зараз на вирішені свята, різдвяні свята, Пасха, ну і так можна кожен місяць практично якось свято придумати. Можна заохочувати клієнтів, буде до вас хороше. Це окрім того, що товар чи послуга мають бути якісними, що купити. Само собою розуміється. Тут людина купила і людина ще задоволена. А далі є п'ята ступінь, та найвища ступінь, коли всі попередні вже реалізовані. Це є таке поняття, як адвокат вашого бренду, вашої фірми. Суть. Людині сподобалось, в неї залишилися хороші враження. Вона, якщо їй знову щось буде потрібно з вашої сфери, чи це може бути по своїй сфері корм для собак, те ж саме. Якщо їй сподобалося, якщо собаці сподобалось, то вона прийде до вас. Якщо ви пішли в ресторан, вас добре обслужили, вам вчасно принесли, не ждали півгодини чи годину страву, ви підете туди, ну якщо було щось смачно. Якщо ви пішли на фільм, якийсь кінотеатр, там от, як зараз 4D, купа ефектів, купа емоцій, то ви знову підете туди, якщо вам там сподобалось. І суть, якщо хтось вас спитає, куди піти, ви порадите те місце, ну там, в більшості випадків. Тим більше, якщо людина, якій не жалко розказати, не жалко потрапити пару хвилин. Ви в мережі розпишете, от хороші товари. Я пояснюю просто, як вона працює на житті. От хто в основному ходить в одну і ту саму кафешку чи ресторан? 90% випадків. Ну я ходжу, коротше, я почну себе. Я ходжу, я люблю Дельпесто. Мені реклама, я люблю, бо там гарно готують, там є піца, особливо з, не пам'ятаю, з лососом, і в них подвічі соуси. Мені дуже подобається, вони гарно обслуговують, в них там свічечки ставлять, мені подобається, я туди ходжу. Якщо хтось мене спитає, куди піти, я розкажу, бо мені не важко. Так само моя жінка, вона користується тільки одним там магазином косметики, ну вже не буду казати який. Я впевнений, що, ну ладно, чи дівчата в основному користуються одною тою самою фірмою, рідко пробуючи, рідко експериментуючи, якщо підійшла там косметика, помада, пудра, я не знаю, чим там ще користуєтеся. Це дуже звичайні, дуже прості речі. Як приклад, не забуваємо, що є ще таке поняття, як той адвокат, який, як показує дослідження, приносить вам, що в середньому трьох нових клієнтів. От я думаю, двох-трьох там ще Дельпесто сьогодні загнали. Так само тут, схема працює в соціальних мережах абсолютно аналогічно. Не дарма є безліч сервісів, відгуків, TripAdvisor, Booking, Foursquare. І ті ж самі соціальні мережі, де якщо людина розкаже щось хороше і то прочитає, то цілком ймовірно, що якщо ще людина там друг чи знайомий, якого за потребу можна ще перепитати, то людина піде туди і туди, піде і замовить. Але є ще друга тут зворотня сторона медалі. Якщо людині не сподобалося, вона то написала, то буде дуже паршиво. То це як ложка до дьогтю в бочці меду. Вказує там один літр з 10, якщо поганий, то це 10%, це існує ризик, що може бути поганий товар. Якби є на багатьох інтернет-магазинах рейтинг зірочок, ще там чогось. І якщо воно там менше 4-5, наприклад, дуже багато хто задумується, що хочуть, бо було 95%. Я думаю, самі знаєте, так само зайдете на сайт нерухомості, скажуть, в мене стіни дуже пропускають звук. У мене стіни, до речі, теж дуже пропускають звук. Я не люблю свого забудовника, не скажу про. Але є таке. Я іншим, наприклад, не знаю, чи допорати. Я не настільки їх не люблю, щоб сказати, що вони паршиві вже від мене. Але я би не порадив не зробити. І, ну, так би, все.